Тамара Малявкіна мешкає ось у цьому будинку. Володимир Лебедєв каже, у неділю йому зателефонували перехожі, які почули крики про допомогу. В воскресенье же в этот же день мы приехали. В неділю відразу ми приїхали, ми були в шоці. Перше, що вона попросила води, вона її прямо ковтала. Ось що страшно. Ми спитали, чи можемо допомогти, вона спитала, чи є що їсти. В неї стояла баклажка кефіру, яйця. Ми спитали, чи вона не готує, вона сказала, що ні. Ми купили їй готову їжу, годували її, та на це важко було дивитися, як людина ковтає цю їжу. Ми навіть забирали її в неї, щоб вона встигла пережовувати. Вона не потихоньку кушати. Вам хоч подобається? Вкусно? Да, вкусно. Це відео Володимир зняв у неділю. Ну і потім ми вже підняли вопрос. Ну і потім ми підняли питання, де соціальні служби? Де соціальні служби? Нашій знімальній групі пенсіонерка розповіла, живе у будинку сама, ось у таких умовах. Нема в мене чоловіка, нема. Дітей нема, нічого, то я так страдаю. Не ходжу ногами. У мене осталася сестра. Ну, її тут нема в Кіровограді. Вони, як зараз молодь, вся їде. В'їде, і вона поїхала. От таке, так що її зараз немає, може літом приїде. Каже, соціальні працівники до неї приходять. Три рази. Понеділок, середа, п'ятниця. Ну, приносять їду. Суп я довольна, що мені гарячого. Я кажу, не треба мені котлети, тюфтелі, давайте мені гаряче. Я боюся, раніше нас тут було більше, а тепер я одна осталася. І басота лазить кругом. І я, щоб спокійно спати, я кажу, закрийте мене і ще моя собачка є. І це нас закривають. У нас перебуває рік на обслуговуванні і отримує послуги згідно державного стандарту про соціальний догляд вдома. До неї ходить соціальний робітник тричі на тиждень. До цього вона була, перебувала у інтернаті геріатричному і звідти не схотіла там бути і повернулася додому. Знаємо з її слів, що є в неї сестра за кордоном і є якісь друзі-сестри, які теж її навідують. Все, більше ми ні про кого не знаємо. За словами Вікторії Дегтяр, державний стандарт «Соціальний догляд вдома» передбачає відвідини тих, хто потребує допомоги, тричі на тиждень. Працівник купує продукти, допомагає прибирати, готувати та оплачує комунальні послуги. Олена Демчак, Роман Сташенко, новини.